Ось і травень сонячно крокує, квітку льбабок нам дарує. Ми ці сонечка збираємо, мам рідненьких привітаємо букетиками яскравими і піснею ласкавою. Привіт, любі діти, вітаю вас, дорогі дорослі! А разом із травнем до нас усіх приходить свято кого? Вірно, мами! Кожну другу неділю травня дітки в усьому світі вітають своїх мамочок. І ви часу не гайте, на природу рушайте, букетики з весняних квітів для мам збирайте і до них разом зі мною пісеньку нову в подарунок мамам. Вивчайте, ось її слова. Повторюйте за мною. Мамо, мамочко, матусю. Я до тебе пригорнуся. Ще й голівку притулю. Як же я тебе люблю. Ці слова можна заспівати разом з мелодією. Допомагайте мені. Мамо, мамочко, матусю, я до тебе пригорнуся, ще й голівку притулю, як же я тебе люблю. Ще й голівку притулю, як же я тебе люблю. А ще на вступ до цієї пісні матусям можемо подарувати цьомчики. Ось так. Заграю для вас програш, а ви даруйте цьомчики і допомагайте, співайте разом зі мною.